Опалювальний сезон наближається, а разом із ним і кілька нововведень щодо оплати за послуги. Міська рада Дніпра планує впровадити безготівкове отримання субсидій. З жовтня дніпряни зможуть отримати соціальні виплати в будь-якому з 38 уповноважених банків України. Проте, якщо у вас є заборгованість по житлово-комунальним послугам, зробити розрахунок можливо лише в Ощадбанку. Розмір субсидій залишився незмінним, але позбавити компенсації можуть уже після першого місяця боргу. Виплати будуть надходити на відкриті раніше рахунки в Ощадбанку. Ті ж, хто їх не має, субсидію отримуватимуть через Укрпошту за місцем реєстрації. Якщо отримувач субсидії бажає производити виплату монетизованої субсидії в другому банковском учреждении, ему нужно будет с соответствующим заявлением обратиться в управление соцзащиты по месту регистрации. Вместе с заявлением необходимо будет предоставить реквизиты счета в уполномоченном банке, в котором есть желание получать субсидию. Хочу обратить внимание, что эти заявления нужно будет подавать с начала отопительного сезона, то есть с октября 2019 года.